Рік буде важкий, а кошти доведеться позичати. У мерії розповіли про бюджет 2019 та роботи, які планують втілити за наступні 365 днів. Видатки міської казни складуть 3,5 мільярди гривень, доходи – 3 мільярди. Відтак 500 мільйонів гривень візьмуть у кредит. Адже ці кошти необхідні для реалізації великих проєктів, зокрема, щоб покрити витрати на будівництво моста та закупівлю нових автобусів. Нам, щоб зробити розв'язки до мосту з тої сторони від Хіміків і з цієї сторони з Надрічною, в середньому десь потрібно 220-230 мільйонів. Крім того, ми позаходили в тендера по транспорту, їх же треба буде довикуповувати. Тому що цих 24 автобуси, які Богдан мав поставити до кінця цього року, але пролонгував терміни на наступний рік, лише витягнуть з міського бюджету десь в районі 95 мільйонів. А ми ще зайшли в тролейбуси, в автобуси, на які так само потрібні гроші. Ну і на добудову садків. Посадовці обіцяють, що в поліклініках, пологовому будинку та закладах культури продовжаться ремонти. А от що стосується доріг, то на відновлення великих вулиць, таких як Івасюка та Коновальця, коштів не вистачає. Натомість посадовці обіцяють відремонтувати низку менших доріг та завершити розпочаті раніше роботи. Буде дороблена вулиця Мазепи. Активно будуть робити роботи і закладені кошти на реконструкцію озера. Ми мусимо її завершити наступного року, до кінця року. Також заплановані доробити ті вулиці, які розпочаті, такі як Макогона, як Індустріальна, такі як вулиця, тротуари Вовчинецької, тобто і доробити частину Вовчинецької. Розпочнемо роботи щодо вулиці Івана Павла ІІ, тобто мова йде про реконструкцію всіх тротуарів, переходи до епіцентру. Також Руслан Марцінків розповів про діяльність нового комунального підприємства «Благоустрій». Воно займатиметься прибиранням міжбудинкових проїздів. Адже з наведенням ладу у цих зонах виникає найбільше проблем. Якщо ще дорожнє покриття, основні тротуари, худо-бідно, але в принципі стараються, муніципальна дорожня служба виконує ці роботи, техніка є і відповідні роботи здійснюються. Але набагато більша проблема, в першу чергу, з сірими зонами між будинковими проїздами. Тому ми прийняли рішення створити комунальне підприємство «Благоустрій», яке буде займатися відповідним прибиранням, також ремонтом міжбудинкових проїздів, також дрібними ремонтами, десь лавочку поремонтувати, десь відповідну опору змінити. Не обійдеться наступний рік і без нових пам'ятників. Один з найбільших встановлять Роману Шухевичу, а загалом на монументи у бюджеті Івано-Франківська заклали 1,5 мільйона гривень. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.